Мене звати Володимир Мулай, саме я постачатиму вам на сторінки BBC Україна ексклюзивний контент з цьогорічного Євро-2016, що проходитиме на полях Франції. Тому вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Let's go! Через Варшаву летимо. Може на люту ми в Варшаві. Варшава це столиця чого? Здається, Речі Посполитої, ні? Вон що. Знаєш географію? А далі Париж. Париж. Шановні Państwo, в ім'я Польських Ліній Лотничих Лот, Сојушу Старе Ланіці і Партнерських, вітаємо на лотнику імені Фредеріка Шопена. Існують різні шляхи та маршрути до Парижа. Моя мандрівка пролягає через Варшаву. Всього одну годину я витратив на переліт з Києва до аеропорта імені Шопена. Далі ще годину часу витрачаю на трансфері. 2,5 години триватиме мій переліт до аеропорта імені Шарля де Голля, місто Париж. Що ви думаєте, друзі, хотіли зекономити на проживанні в Парижі, але не тут-то було. Страйки на залізниці і наш нічний потяг на Марсель відмінено. Геніально, правда? Ночуйте, де хочете. Найближчий трейн буде в 6:15 по цьому же тікету. Залишається шукати щастя на вулицях. Окей. Подумайте. Дякую.